Всім привіт, друзі! Привіт! І сьогодні ми з Ромою розпаковуємо та збираємо таку класну ігру, як Gravitrax. Елін, а можна я вже почну збирати? Звичайно, це ми завжди довіряємо тобі. А я поки що в свою чергу розповім друзям, що ж це таке дивовижний Gravitrax. Рома, прибери це з голови! Gravitrax – це захоплююча гра, в якій ви будуєте інтерактивну систему треків. Викладаєте ігрове поле і будуєте свій трек так, щоб довести кульку від старту до фінішу. В нас на столі є кілька наборів. У мене головний набір. А це додаткові. Два великих та чотири маленьких. Рома, мої набори, щоб побудувати додаткові доріжки та поверхи. А мої для прискорення швидкості та різноманітних трюків. Зараз ми не будемо всі відкривати, бо тоді прийдеться будувати аж 2 години. Тож почнемо з головного набору. Почнемо. Поки Рома розкладає ігрове поле, я хочу вам сказати, що ви можете побудувати безліч варіантів доріжок. В інструкції їх всього 6. Але ви можете виробити свої. В Gravitrax понад 100 елементів. І зараз я Рому попрошу показати нам ті елементи, які я буду називати. Так, Рома, покажи нам основну площадку. Ось вона. Ага, а треки? Треки ось. Є ще великі вертикальні блоки. Це вони. А маленькі вертикальні блоки ти вже знайшов? Так, знайшов. Ось такі чорні блоки. В нас є 6 різнокольорових кульок. Є ось такі. Угу. Блок із запуском. Так, він є. Його треба натискати, щоб запустити кульки. А ще є блок з поворотом, стандартний блок, фінішна лінія. Тут їх стільки, що я вже заплуталась. Висипаю всі. Елен, тепер ти знімай цю коробку. Але це так смішно. Це все мотлох. І це також. А ще є мобільний додаток Gravitrax. Для Android і iOS. В мобільному додатку ви зможете будувати свої треки, а потім переносити це все в реальне життя. Друзі, я хочу, щоб ми більш детально з вами подивились, як Рома збирає ці треки. Що ж, поїхали зі мною. Нарешті я зібрав цю конструкцію. Тепер хай Елен перевірить, як вона працює. Давай, натискати сюди? Так. Натискаю. Червона кулька прийшла першою. Рома, а ти збирав цей трек за інструкцією? Так, я збирав його за інструкцією, але я додав елементів і від себе. Що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та чекайте на нові відео. А незабаром ми будемо збирати ще багато крутих іграшок. Всім па-па!